Вітаю, мої любі! Ми на каналі «Вітань 7 Нацсвята». Я, Марина Полончак, незмінно з вами. Сьогодні свої чудові 65 святкує Балох Лідія з Білок. Вітаємо з ювілеєм, дорогенька, і приймайте щирі слова та ніжні обійми від люблячих донечок Ірини та Ольги та їх сімей. Вітають та обіймають бабусеньку люблячі онуки, і всі ваші найрідніші люди в один голос хочуть побажати вам найголовнішого. Щоб ви завжди і всюди огортали свою родину таким потрібним теплом, турботою та вашою безкінечною любов'ю, за яку ваші донечки дякують, бо вони відчувають вашу любов близько вони чи далеко. Дякуємо, мамо, за турботи, дякуємо, мамо, за старання, дякуємо, матусю, за любов і щиро хочемо, щоб ти, наша дорогенька, завжди була здорова, усміхнена і обов'язково дуже-дуже щаслива. Щоб кожен твій день був сповнений радості, родинного тепла і щоб твої ясні очі ніколи не знали ані сліз, ані розчарувань. Ну хіба що сльози від щастя, це дозволяється. І нехай береже тебе Господь, наша найкраща у світі матусю.